чувачки, з вами як завжди пода. Ну та, ну звісно, як завжди, падон. Тебе не було цілий тиждень, де ти, бляха, пропадав. Ну подумаєш, взяв відпустку на один тиждень. Але ж я вернувся. Хоча в кінці цього тижня я беру ще одну відпустку. Добре, неважливо. Сьогодні у нас з вами гра, чуваки і чувішки, на цьому каналі, так як завжди, як ніколи. Ми будемо грати гру з вами сьогодні, яка називається Greetings, або вітання, привіт, або... Хо-хо! І бутилка мінералочки, якої зараз дуже хочеться, тому що на дворі дійка жара. Цю гру порадили мені декілька моїх підписників, сказали, що це дуже класний хорор. Сказали, що це тупо годнота, так що мусю зіграти. От я її гляю, їй давай пацянтики і дівчатка. Взагалі дуже маленьке, так як це інді-хорор, ну то тут зрозуміло, маленьке в меню. Є лише декілька параметрів, вибрати налаштування графіки, ну давайте 5-10. Добре, погнали. Вау, вау. А знаєте що? Навіть дуже годняково виглядає. Вау. Таке враження, ми з вами вернулися назад в Doom. Пам'ятаєте, ми грали з вами таку гру? Вау. Як я розумію, це, напевно, гра... Взагалі, я про цю гру ні холєри не знаю, як завжди, як на цьому каналі. Я всі ігри, які запускаю, я... Ну, мені не дає прийти туди. Я ні холєри про них ніколи нічого не знаю. Номагені нагадує суміш Doom і суміш Alien, якого ми так і не пройшли насправді на моєму каналі, тому що... Ха-ха! Як ще ж так, на моєму каналі щось проходити... Стоп, це приціл? А, ні, це просто я плюнув на екран колись. Бляха, тут такі маленькі капсулки, невідомо для кого. Це що, мауп запускають в космос і перевіряти, чи не починається нашестя мауп? Блін, і ці капсули, вони всюди. А ще ці свічки якісь незрозумілі. Скільки так свіч... Що за... Так, я так розумію, ці свічки ведуть мене туди, де буде якась небезпека. Ні, мене не приведеш, містер свічка. О, до речі, в цій грі не можна ні стрибати, ні присідати, нічого не робити. Тут лише можна... До речі, в мене немає жодної зброї. Нам жопа, нам треба терміново знайти якусь зброю, пацани. Зараз ми знайдемо якусь зброю, пацани. Так. Це ти, Михайлович? Михайлович у червоних труселях, це ти там щось робиш? Знаєш що? Запхни собі цю металеву арматуру собі в дупу, а я йду далі! Блін, але стає страшно насправді, як би там не було? Так, тут стопудово є чужий. Я відчуваю це, тут є чужий, я відчула цей звук, я не хочу тут знаходитися. Так, тут є один коридор сюди. І чи це тут таке? Блін, та тут якийсь лабіринт уже. Двері, які не відкриваються. Серйозно, я думаю, я вже заблукав. Ми, здається, десь не там, де треба знаходитися. Хоча я не впевнений. Блін, і далі ці свічки. Стоп, а я не звідси хіба прийшов? А, ні, там вже ж була заблокована локація якась, точно я забув. Що за звуки такі? Мені це не подобається. Блін. Насправді, цей розробник цієї гри, він зробив ще декілька хорорів. Можливо, я колись їх теж зіграю, я просто бачив в інтернеті, але це безкоштовна версія гри. До речі, я здивувався, це безкоштовна гра і такої нормальної якості. Вау! Світить як на допиті, блін, я би... Ух ти, ні, ну гарно, дуже-дуже красиво зроблена гра, мені все подобається. Єдина проблема, що я вже десь хвилин 5 хожу тут, ні одного монстра, нічого не побачив, лише декілька звуків, і я досі не маю зброї. Невже це хорор, в якому треба буде щось ховатися, я не хочу ховатися. І жодні двері не відкриваються, блін, це дуже тупо і дуже підозрю. Стоп, що за звук? Там хтось є, там інопланетянин. Greetings, от воно чо. Це зустріч з інопланетною расою. От воно в чому прикол. Добре, можливо, я можу підійти ззаді нього. Тут немає просто іншого ходу. Що він там дивиться? Ти там порно дивишся? Ой, не гарно дивитись порно, чувак. Не дивись, сьогодні неділя, не можна дивитись неділю порно. Та взагалі не можна дивитись порно. Порно погане. Ладно, я думаю, я можу. Тут немає кнопки тихенько ходити. Тут ви зараз мене буде чути, він мене почує. Я не можу рухатись. Нам кінець. Hey, Tom. Hey, Greg. Браво! Дійсно, 20 з 10, ця 100 з 10, мільйон з 10, боже мій.
Ви зрозуміли, в чому жарт? Гра називається «Вітання». І в кінці Том привітався з Грегом. Бам! Найкращий сюжет 2017-го! Ай, затролірували мене, ах ви! Я вже не пригадую, хто мені порадив цю гру. Дякую, чуваки, дуже було страшно. Я дійсно ледве не обкакався 10 разів під час цієї гри. Якщо ви хочете більше таких ігор, ставте лайки, підписуйтеся, рекомендуйте мені такі ігри, тому що я сам їх хрін знайду. Це була дійсно найкраща гра, найцікавіша гра за останні роки моєї кар'єри на Ютубі. І я зараз серйозно. Що ж, чекайте мене далі на каналі дуже скоро і побачимося з вами. Ну а я з вами був як завжди Падон, ну і коротше кажучи, тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!